Ось так, друзі, ми вже повернулися з гарним настроєм. Вітя, як завжди, розповідає історії зі свого життя. Так, дійсно, намагаємося веселитися зранку, піднімати настрій. І піднімаємо настрій разом із нашою гостею, яка вже завітала до нашої студії. Отож, вітаємо Оксаню Баторі, майстриню хендмейду. Дякуємо за тобі, за те, що завітала зранку. І як ми бачимо, що вже принесла свої вироби. Хочеться сказати, що це не книжки, друзі, наші любі. Тому що коли я подивилася, я спочатку подумала, що наша гостя принесла книжки разом з собою, але це не книжки, це просто дивовижні блокноти, і зроблені вони ручками нашої гості сьогоднішньої, нашої майстрині. Так, і дійсно, я візьму до себе, покажу нашим глядачам. Дійсно, оформлено абсолютно все, форзац, обкладинка, все гарно. І найголовніше, дивіться, чисті аркуші, які з перебивками деякими авторськими, так? Тобто писати і писати, не переписати. Можна написати просто книгу краса. Свого життя, тому що ось в мене одразу ідея була, що це книга, яку можна написати. Мемуари буде писати Інна. Так, дійсно, ну, ми так монологічно оглядаємо, намагаємося якось оцінити під враженнями. Як давно займаєшся цією справою? Ну, серйозно, десь года пол до цього, це було як хобі просто. Тобто за півроку ти прийшла на такий такого... професійний рівень, так? А до цього, чи це й до цього було, чи просто зараз ти вже працюєш і на клієнтів, скажімо так? Я працюю на клієнтів зараз, ну і раніше це було просто там, ну, один блокнот в місяць зробити і все. І більше, мабуть, для себе, для друзів, так? А як взагалі, коли почала? Десь років скільки? Год назад, где-то. Тобто за рік, реально, чесно, друзі, я просто, можливо, через камеру ви не побачите, наскільки, можливо, вона не передасть. Але... Інколи навіть з професійних видань не виходять такі блокноти, книжки. Навіть видавництва так не проклеюють, не роблять так професійно. І просто в мене, чесно, я в шоці. Хотілося б дізнатися, де навчалася такої кропіткої праці і чи наскільки це складно зробити? Це легко, якщо ви цього хочете. Ну, я смотрела просто уроки в інтернеті і все. На сьогоднішній день якесь спеціальне устаткування в тебе вже є чи як? Тому що я дивлюся, під обріз все робиш. Я хожу в поліграфію, там не обрізають все. Ну, це можна робити самому при помощі ножа. Угу. Дійсно, ну просто, я в шоці. А які взагалі техніки є? Є, тому що я дивлюсь, що є тверда обкладинка, є м'яка і... І є навіть зістарення паперу, наскільки я розумію. Да. Ну, все залежить від бажання клієнта і того, що він хоче. Якщо він хоче м'яку обложку з тканю, то я стараюся її зробити. Якенька, наче подушка. Да. Ну так, писав, втомився, приліг. Полежав, подумав. Добре було, якби зошити такі були. Робиш собі якусь роботу практичну в школу і заснув на собі. Я думаю, тоді б усі школярі абсолютно спали б на уроках, на таких м'яких. Як взагалі робиться, наприклад, так із тканиною? Як ти обтягуєш, якось опрацьовуєш, можливо, ще? Ну, просто глажу перед цим, там вставка із фліса для того, щоб було б м'яке, але... Тобто там є так, ще пром'якшення вставляється і проклеюється, як я дивлюся. Да. Дійсно, ось мені цікаво, як ну, це все складається, тому що Вітя у нас, звісно, з редагуванням книжок, з їх видавництвом пов'язаний. Для мене, як для новачка, це дійсно щось таке в захваті просто є. І мені цікаво, як воно робиться, тому що я розумію, що у видавництвах, у великих виданнях, це робиться все на професійних станках, це все приклеїться. І це робиться машиною, так, по суті. А тут я бачу, що нема до чого просто присіктись. І все просто гарно зроблено. Як це можна своїми руками так ідеально зробити? Можна якісь тренування, мабуть, не знаю. Угу. І ще ось запитання. Я дивлюся, ти кажеш, ходиш до типографії, дійсно тобі роблять обріз, але самі зошити ти складаєш, так? Да. Сама? Да. Тобто зошити, пояснюю нашим телеглядачам, зошити – це ось бачите окремі частинки нашого блокноту. Книжки також складаються з цих зошитів. І дійсно, ну, це клопітка праця. І папір, як ти використовуєш, якісь рулони? Чи це Да, в зависимості від того, який тип бумаги. Мені цікаво за цей верхній шар, з чого він зроблений і взагалі... Чи це авторські малюнки, чи це ти десь береш, як? Іноді це авторські рисунки, іноді мені скидують клієнти те, що вони хочуть. От, бумага використовується просто дуже плотно, для того, щоб це все було качественно. Таке, як завжди, від мене, від чуючої половини нашої... Знову меркантильні питання, так, Вітю? Взагалі, скільки в середньому ціна ось таких блокнотів, наприклад? Ну, маленькі – от 85 гривень. Ну, от такі от. Угу. Тобто м'які або тверді, без різниці, так, десь від 85. А якщо ось така солідна книга, в яку можна кинути і прибити? Гривень 200-300.
Тобто за 300 гривень можна ексклюзивний блокнот отримати, так, навіть своїм зображенням, фото там, так, чи логотипом. Дійсно, хендмейд, так? Наскільки популярним ця техніка зараз є в Миколаївщині? Тому що деякі, як я кажу, ледачі люди можуть просто зайти в магазин, купити вже готовий блокнот. Звичайний, стандартний, так, і якось не задумуватись. Ну, так, некоторі взагалі пишуть, то це так дорого, лучше я куплю за 30 гривень где-то в магазині. Ну, на самом деле, якщо чоловіку хочеться щось оригінальне, то он пишет мне или другим людям, которые этим занимаются, и покупают. Я дивлюся, ось, наприклад, тут представлені, це особисто для себе ти робила чи як? Ні, це вже на заказ, різні вже продані. Це... О, це ми вже чіпаємо чиїсь речі, да, так? Так, я дивлюся, ось тут космос. Ми, до речі, багато друзів, які полюбляють ось так космос, галактику. І бачимо, що також і знаки зодіаку, так, якщо я не помиляюся. Дуже гарно. Ось покажу нашим телеглядачам, ось так прокручу. Хотілося б дізнатися, чи дуже висока собівартість такого блокнота для людей, які самі захочуть таке зробити? Не дуже. Якщо є вдома матеріали, навіть не професіональні, можна зробити крівін за 20 або взагалі безплатно. Чи не плануєте проводити майстер-класи для людей? Я хочу іменно якраз такі ніщебродські, коли вот ти береш те, що у тебе є вдома, тому що звичайно купувати спеціальні матеріали – це дуже дорого. Поэтому в дальнейшем планируем. Ну, ми, звичайно, в свою чергу пропонуємо зробити це на телебаченні. Дійсно, друзі, з часом покажемо, можливо, сюжети, де буде продемонстровано такий майстер-клас, тому що дійсно захоплює ця техніка. А взагалі хтось із друзів вже зацікавився, просять навчити? Да, іноді просять. Я така, ну, як-небудь, от, коли-небудь. Як-небудь, но не показуєте поки, так? Так. Залишаєте, скажімо так, таємницею. Ну, а взагалі, яка подія, взагалі, що Що призвело до того, що вирішили зробити блокноти? Я просто рисую і поняла, що покупати в магазині скетчбуки професіональні дуже дорого, і вирішила робити їх сама. Ну, і потім рисувати прекратила, і почала робити для інших людей. Трошки перекочували до блокнотів. Дійсно, так вражає. Взагалі, дуже часто нас приходять майстрині, які кажуть, що розпочинали для себе, тому що була якась необхідність, хтось для себе, хтось для друзів, хтось для дітей, і ось так розпочинається такий творчий шлях. Ось мені цікаво, ми бачимо з твердою політурочку, ми бачимо з м'яким. Які ще вироби ви робили, такі, що можуть зацікавити? Не знаю, делала просто з картону, який взагалі ніяк не обрабатувався. От делали на заказ спеціально просто, от, щоб воно так було. А чи можна зробити блокноти? Я розумію, що це досить так кропітково. Скільки часу займає, наприклад, виготовлення будь-якої книжечки цієї? Около 2-3 днів. 2-3 дня. А чи можна зробити за один день якось так швидко? Чи є якась техніка, щоб блокнот зробити за декілька хвилиночок? Хоп, і в тебе є блокнот. Можна, але йому треба буде дуже довго лежати, просто для того, щоб підклеїтися. Ну, елементарний блокнот, це знаєш, А4 звернула та декілька разів, та й все, буде тобі блокнот. Буде тобі блокнотик. До речі, я в дитинстві так і робила. За декілька хвилин, дійсно. Ну що ж, дякуємо за те, що завітали, дійсно, показали таку неймовірну техніку, друзі. Нагадуємо і показуємо вам іще раз. Дійсно, ось тут я бачу, що деякі ще також є вставки. Це також на замовлення замовників, так? Так. На прохання, точніше, замовників. Ось покажу нашим телеглядачам ще. Ось бачите, ось так можна зробити невеличкі вставки. Якщо... Мені ось цікаво, чи можна зробити фотоальбом з такого блокноту, наприклад? Так, до речі, люди, дівчата особливо, які там зробили фотосесію, можете замовити собі блокнотик, на якому будете ви зображені. І через кожних 10, наприклад, сторінок будете ви прекрасна і чарівна. Будете писати коментарі. Або ж так пішли до себе там по знайомим. Ой, подивися блокнотик, напиши коментар до моїх фотографій. Дійсно, така собі соцмережа. Так, дійсно, можна зробити абсолютно усе, тим паче, що хочеться навіть писати у такому чарівному блокноті. Дякуємо вам за те, що завітали, продемонстрували свою техніку, дійсно, тому що це щось нове у Миколаєві, дійсно, не поширена техніка. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні до нас завітала майстриня хендмейду Ксенія Баторі. Вона показала нам свої просто дивовижні блокноти, свої вироби. Ми дякуємо вам. Дякуємо вам.